На території гімназії збираються учні, рідні загиблого та ветерани. Гімн – хвилина мовчання. Яким був колишній учень, розповідає його вчителька математики, а зараз директорка 4-ї гімназії Тетяна Тубальцева. Ну, чомусь я до сих пір його пам'ятаю і пам'ятаю таким маленьким, скромним, білявим хлопчиком, який завжди сидів на третій парті від дверей. Був дуже скромним, в нього був відкритий, допитливий, добрий погляд. Женя дуже був ввічливим, завжди спілкувався зі своїми однокласниками, був приємним, дружелюбним. Навчався, як і всі інші дітки, на доброму рівні. Євген Нетьосов 1983 року народження, загинув на сході країни у 2016-му. Командир бойової машини, боронив суверенітет та територіальну цілісність країни у складі 54-ї окремої механізованої бригади. Коли почалась мобілізація, не вагався, говорить матір сержанта Надія Нетьосова. Коли він отримав повістку, Збройні сили прислали, військовий комісаріат, то він не відмовився, захищав свою батьківщину. Спершу півроку він був на Шерлані, там дуже, ви знаєте, тяжкі умови були. Важко говорити про війну, ну він виконав свій обов'язок. Серед присутніх – ветерани антитерористичної операції. Я вважаю, що такі мероприятия треба робити, щоб люди бачили, де вчилися наші герої. Треба, щоб їх поважали, треба, це їх вибір. Вони пішли туди самостійно, загинули за країну, за те, що ми зараз тут знаходимося і вільно спілкуємося над Миколаївщиною, мирне небо. Вони віддали своє життя. Це потрібно робити, щоб діти бачили і знали, що є такі люди. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.